Смажили шашлики в церкві, трощили танками будинки та катували людей посеред вулиць. Жителі Лукашівки розповідають про окупацію, в якій провели 21 день. Відтоді минуло вже 3 місяці. Наша журналістка Анжеліка Музиченко поїхала на Чернігівщину та розповість, як тепер живе селище. Село Лукашівка за 15 кілометрів від Чернігова. До приходу «Руского міра» тут жило близько 300 людей. Було 2 магазини, бібліотеки та фельдшерський пункт. Та після 21-денної окупації тут не залишилося майже нічого. Село було гарне, квітуче, все було тут чистенько, не позаростало. Дерева били, дерева били, асфальт був, школа стояла, магазини стояли, церква була, все було у нас дуже гарно. А зараз бачите, що робиться. Війна до Лукашівки прийшла вранці 9 березня. Тоді в село заїхали кілька десятків російських танків та з півтисячі вояк. Селянам довелося впустити в свої оселі загарбників. Спочатку, да, було страшно, тому що вони всі з автоматами. Сразу, коли ми повиходили, у кожного автомат, некоторі таке впечатлення, що вони неадекватні були. Росіяни оточили село з 3 боків. Почалися запеклі бої, які точилися майже місяць. Осколки і снаряди, і касети різні з такими огненними хвостами. Під обстрілами однієї із перших постраждала хата пані Ольги. У її подвір'я прилетів снаряд. За мить вигоріло усе. З хати нічого не вціліло, нічого. Я намагалася прибирати у хаті, якби тут. Ну, не настільки фізично, як морально дуже важко. Здається, лопатою викидаєш своє життя. Не пожаліла війна і найбільшу святиню села – столітню Вознесенську церкву. Збудований ще у 18 сторіччі храм чепурили усім селом. За кілька місяців до вторгнення зробили ремонт. Церква вистояла 2 війни та не пережила російських виродків. Такі ревні православні загарбники у православній же церкві облаштували свій штаб, смажили шашлики та катували людей, переповідає священник. Їх, може, до 1000 було чоловік. Вони тут біжали поки там. Там свернули престол, перевернули, іскали, думали, що там підземний ход якийсь, чи що може передатися. Тому я не можу зрозуміти, думаю, чому банки постійно одну кучу. Вони, видно, свернули, а потім туди, як мусорку, кидали кінці тушонки свої. Як і чому церква спалахнула, селяни не бачили. У нас штукатурка, одні кирпичі стали. Здесь же була потяжка, ви бачите, якась. Вот это все осипалося. Лукашівців окупанти загнали в підвал і щодня по кілька разів перевіряли. Від жорстокості росіян страждали не лише люди, а й тварини. Попала в дом, і там, в общем, вони всі повискакували. Ця кошечка встигла вискочити, вся обгоревша. А 2, по-моєму, згоріло. І 2 попугайчика згоріло. За своїх товаришів росіянам помстився песик пані Ірини. Когда мы в погребе жили с этими рашистами, они его постоянно пинали. Пинали, ну, уходи, что ты тут под ногами крутишься. И он в одно прекрасное время ночью встал и, извините, насикал, ну, в берце рашистам. Мені муж говорить, посмотри, говорить, що делает, та говорить, намстити. Лукашівку наші ЗСУ звільнили 31 березня. Це був найщасливіший день у їхньому житті, згадують місцеві. Але емоції вмить змінилися, коли вийшли з підвалів і побачили на місці села суцільна руїна. Ми поїхали, повиходили, а давай плакати, обнімати, наче я не знаю, що ми. Вулиця не взяв знати, асфальти і отак оце перемесили, провода лежать, наче не вулиця, наче не село, а нельзя придумати. ЗСУ розгромили російських загарбників якраз коли ті тікали з Чернігівщини через річку Десну. У боях за село загинуло 20 українських військових та 11 цивільних. Ті ж лукашівці, які пережили увесь цей жах окупації, по кілька разів на день повторюють, аби тільки не повернулися. Анжеліка Музиченко, Євген Солодовнік, телеканал «Київ».